Хоча їх цього разу було не так вже й багато. Зокрема, на одній із попередніх сесій Надія Петрова цікавилась, чи можливе будівництво громадського туалету на кінцевій зупинці, що біля Палацу культури. Як пояснив міський голова Олександр Божков, навряд чи можливо збудувати туалет комунальної власності, а от приватної – цілком можливо. Потягнення на місцевий бюджет – це трудно сказати. А от в отношении того, що ми предложили предпринимателям, і будемо предлагати там, це так. Мені би хотілося, щоб, якщо це... кого-то заинтересует в этом плане, мы сделаем все льготные условия для предпринимателя, что именно там был давно назревший вопрос. З нових запитів окремо варто сказати про запит Анатолія Фомічевського. Нагадаємо, ще восени до нього звернулися працівники міськводоканалу, які прохали допомогти у поверненні міжтарифної різниці, яка сягає вже понад 10 мільйонів гривень. Цей вопрос пройшов по всім комісіям. Согласно регламенту пройшов всю процедуру. Комісії были высказывания вынести на сессию. Почему сейчас на этой сессии нет никаких проектов? Проект рішення було розглянуто на кількох комісіях, а потім вирішено не направляти звернення до вищих органів влади. Согласно пункту 4 статті 31 закону України про житлово-комунальні послуги, в случае установления органом местного самоуправления тарифов на жилищно-коммунальные услуги на уровне, что не соответствует затратам. Межтарифная разница восполняется за счет местного бюджета. Поэтому наша комиссия совместно с двумя заместителями приняла такое решение. Сегодняшний наш бюджет не может позволить себе этого. Крім того, на потреби міськводоканалу з місцевого бюджету вже у цьому році буде направлено близько 2 мільйонів гривень. Наостанок Володимир Мацокін підняв питання вуличного освітлення біля гуртожитків, що на вулиці Соборній.